говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіожурнал Іван Франко, поет болю і спротиву. Перед мікрофоном працівники бібліотеки філії номер 2 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Любомира Кордасевич та Ольга Сілецька. Геніальні люди народжуються нечасто. Вони немов цвіт людства, спалах сліпучого світла духовності серед мороку, наскрізь матеріальної буденності. Нація, котрій Бог дарує хоча б одну таку людину, почувається відзначеною, нагородженою. По-різному, правда, складались долі талановитих людей. Часто суспільство не тільки шанувало, не берегло їх, але просто не розуміло, не сприймало і навіть переслідувало. Та як би там не було, врешті, скоріше чи пізніше, видатні люди удостоювались належної їм пошани. Їм ставили пам'ятники, про них писали книжки, ними гордилися. І чим вища культура нації, тим дбайливіше вона зберігає все, що пов'язане з цими людьми. Сьогодні мова піде про того, кого б, здавалося б, усі знають і пам'ятають – про Івана Франка. Все, що мав у житті, він віддав для одної ідеї – і горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї. Ці слова присвячені багатостраждальному мужу української нації, письменнику світового визнання, українському Мойсею Івану Франку. Нині ми ще раз замислюємося над святим обов'язком шанувати своїх геніїв і пророків, вивчати їх спадщину, постійно пам'ятати їх заповіти. Але не тільки пам'ятати, а ще й виконувати їх. Жити гідно і працювати ненастанно для розвою рідного краю і добра народу. Мусимо усвідомити не тільки серцем, а ще й розумом, а ще й довести щоденною працею над розбудовою нашої держави, що вже дійсно нам пора для України жить. Але жить так жертовно, як це розумів Іван Франко, скромно нагадуючи: «Твоїм будущим душу я тривожу». Він бажав своєму народові увійти у світову спільність мудрим, цивілізованим, культурним народом. На Гуєвичі, серпень, 27-й день. На хуторі, що звався Слободою, малий Іван іскусні тата взяв огень і в світ поніс могутньою ходою. На Гуєвичі. Цей чарівний куточок Прикарпаття став відомим далеко за межами Галичини. Адже тут, у сім'ї сільського коваля, 27 серпня 1856 року народився славний син українського народу – Іван Франко. Маленький хутір серед лук і нив на горбику, над річкою шумною. От там я в простій хлопській хаті жив, і самота, і сум жили зо мною. Молода мати, батько, чоловік уже в літах, що ледве дочекалися дитини, не могли натішитися сином. Ясо зростав розумною, допитливою дитиною. Хлоп'я цілими днями багато бігало по полю, по луках, понад гірською річечкою з високими берегами і кам'янистим дном. Його цікавило все. Чому сонце маленьке, коли казали, що воно велике? Чи в небі вирізана така маленька дірка, і через те не видно цілого сонця? Про що шепоче листя на осиці, про що розмовляють між собою лісові звірі. Над усім цим задумувався хлопчик, не дає спокою дорослим своїми запитаннями. Що з нього буде? Який світ розвіється з цього пуп'янка? Був хлопчик роботящий, залюбки допомагав батькам по господарству зрібати сіно, розвозити хліб з поля, пас худобу, був добрим і товариським, мав багато друзів серед ровесників, з якими бігав до річки купатися, ловити руками рибу, ходити до лісу по гриби. Цілий світ відкривався Іванові у батьківській кузні, що стояла на околиці села над шляхом. Батько був великим майстром своєї справи, людиною розумною, всіма поваженою. У батьковій кузні слухав Іван розповіді селян про тяжку працю, злидні та неврожаї, бачив нужденних заробітчан з Борислава. У дитячу душу глибоко западало побачене і почуте. Тут ще малим хлопцем зрозумів він, як тяжко живеться простому люду. Тут він дізнався, що є пани
сини і бідняки, вперше усвідомив, що за кращу долю треба боротися. Батько вмів кувати плуги, підкови, молот слухався його долонь. Син ловив отецьке кожне слово в тісній кузні, де не гас вогонь. Говорив коваль про кривду люту, про життя нестерпне бідняка. І несла та мова часто чута гнів у серці юного Франка. Скільки він у кузні перемріяв, скільки він снаги набрався там, щоб за горем мстити лиходіям, вказувати правду трударям. Вогонь батьківської кузні зігрівав душу великого письменника. Все його нелегке життя, цей вогонь, це світло, ніс Іван Франко рідному народові, своєю творчістю, своїм талантом. А далі було навчання. Сім'я коваля Якова Франка швидко збільшувалася. Марія народила ще 4 дітей. Можливо, із цієї причини 5-річного Івана відвезли до села Ясениця Сільна, де мешкала його бабуся по матері. Тут його віддали до школи, коли виповнилося 6. За перших 10 днів малий Івас навчився читати по-українськи, далі розв'язувати задачі на 2 дії, співати, читати і писати 3 мовами – українською, польською та німецькою. Отже, початкову школу він закінчив блискуче. Пізніше був Дрогобич. Малий школярик Франко так рвався до науки, що не дочекався, поки швець вправить йому чобітки і босоніж побіг до школи, яка називалась нормальною. Але яка ж це нормальна школа, коли в ній із дітей простих селян глузують, обзивають їх бидлом, хлопами та ще й б'ють. Діти туманіли зі страху, втратили голос, пам'ять, віру в себе. Проте ніщо не зламало хлопчика, не вбило в ньому жадоби до знань, бажання вийти в люди. Іван жадібно читав усе, що попадало йому до рук. На останні гроші купував книжки, збирав власну бібліотеку. Малий Франко був найбіднішим серед дітей та в кінці навчального року, як виявилося, став найкращим учнем. Батько був присутній на екзамені, тішився успіхами своєї дитини. Іван Франко згадував про це так. «Я не бачив батька в залі, але коли мене викликали першого, щоб одержати нагороду книжку, то я почув, як він голосно заплакав». Через 2 місяці батька не стало. Господарство стало занепадати. А хвора мати з 4 дітьми не могла дати ради ще землі і худобі. Вона змушена була вийти заміж удруге. Гриць Гаврилик, так звали відчима Івася, виявився людиною доброю та порядною. Ставився до франкових сиріт, як рідний батько до своїх дітей. Саме відчим наполіг на тому, щоб Іван продовжив навчання в Дрогобицькій гімназії, де був високий рівень викладання. Учень Франко навідмінно навчався і там, допомагав у навчанні друзям, записував усну народну творчість. Саме у гімназії з'явились на світ його перші літературні твори. 1 червня 1872 року хлопчина втратив матір. Інтуїтивно відчуваючи непоправне, під страшним дощем він біг з гімназії додому і встиг лише попрощатися з матір'ю. Здавалось би, після смерті жінки Гриць Гаврилик міг би пустити сиріт по світу голими й босими. Проте він одружився з бідною наймичкою, яка замінила дітям матір. Хоч як у народній творчості таврують мачухи і відчими, Гринь та його дружина не були поганими людьми. Діти завжди були нагодовані, одягнені, забезпечені необхідним і навіть називали їх мамою і татом. Склавши невідмінно іспити, Франко вступив до Львівського університету на філософський факультет. Далі були арешти і ув'язнення, злиденне життя його родини. Але ніщо не могло зламати його сили, його духу, його любові до свого народу. Він мріяв про посаду викладача Львівського університету, але тодішня влада Галичини зробила все, аби цього не сталося. Перші університетські роки відбуло самовизначення Франка як українського діяча, ще з виразно прогресивного соціалістичного напрямку. Він товаришує з Остапом Терлецьким та Михайлом Павликом. Через останнього розв'язує листування з Михайлом Драговановим, який на той час перебував у Женеві. Саме через це листування з небезпечним в очах поліції революційним соціалістом Драгомановим Франко був заарештований у червні 1877 року. Його разом з товаришами звинувачували в утворенні таємного товариства. В січні 1878 року суд визнав його винним і засудив на 6 тижнів ув'язнення.
оскільки тоді термін слідчого ув'язнення до кари не зараховувався, Франка випустили на волю 5 березня 1878 року. Попри невеликий термін покарання, його наслідки для Франка були жахливими. По-перше, за законом людина із судимістю не могла стати вчителем, тому мета навчання в університеті стала неясною. До того ж, у Франка відібрали стипендію. По-друге, під час ув'язнення Франко застудився. Пізніше ця хвороба стала хронічною і переслідувала його все життя. От що значило бути українським діячем у тогочасній Галичині. На цьому поліційні переслідування Франка не закінчились. У березні 1880 року його заарештували в Коломиї, знову за підозрою в соціалістичній агітації. 3 місяці його тримали в слідчому арешті, аж поки визнали, що арешт був безпідставним. В червні 1880 року Франка по етапу відправили з Коломиї до Нагуєвич. Враження з цього ув'язнення лягли в основу повісті «На дні». В третій раз поліція згадала про соціалістичного агітатора Франка у зв'язку з приїздом до Львова групи українців з Києва. В серпні 1889 року Франка заарештували у Львові. На цей раз до соціалізму слідчі намагались приплутати шпигунство на користь Росії. Листопад 1889 рік. Франка було звільнено за відсутністю доказів. І на цей раз тюремні враження знайшли відбиття у поетичному циклі «Тюремні сонети». Одна за одною виходили збірка його творів. Його працездатності могли позаздрити навіть найзавзятіші книгомани і вчені. 16-18 годин на добу за письмовим столом, з олівцем у руці і обов'язково поруч з книгою. Здобувши університетську освіту, письменник поїхав до Відня, де одержав ступінь доктора філософії. Іван Франко і пісня невіддільні. Він був переповнений піснями, народними, власними. Вони були його єством, любов'ю, турботою, багатством і зброєю. Лагідна ненчина пісня, дзвінка пісня батькового ковальського молота, пісня лісу і річки, рідного Прикарпаття, народжували у серці поета все нові і нові, уже власні пісні, вірші. Поезія Івана Франка – це воістину пісня народження у глибинах його пристрасної і щедрої душі. У кожного поета є найщиріші і найліричніші вірші. Це поезії про кохання. Без них наші уявлення про митця як людину були б неповні, а часто й помилкові. Іван Франко був не лише великим каменярем і вічним революціонером, але був він і звичайною людиною. Жив на землі, прагнув великого кохання, закохувався, страждав, розчаровувався. Зустрічаємось, вітаємося словом. Погляд в погляд і в руку рука, ми приходимо в світ для любові, все, що інше, неправда гірка. Франкові пісні – це тиха зажура і спалах сердець, що кохають. Це жмутки зів'ялого листя, що летять, осипаються на чиєюсь долею, кружляють у сумному осінньому повітрі листочки, падають на мокру від дощу чи сліз землю, ніби хочуть зігріти її. На тих листочках закарбовано найніжніші, найпотаємніші порухи поетової душі. Життя Франка складалося так, що він тричі покохавши, жодного разу не зазнав усієї глибини щастя взаємної любові. Та усе ж він свято беріг у своєму серці спогади, у скупі дари цього величного почуття. Іван Франко згадував: «Хвилини, в котрих я любив, були майже найкращі у моїм житті. Жаль тільки, що були це заразом хвилини найтяжчого болю, якого я досі зазнав, а не радості. Тричі йому являлась любов. Одна несміла, як лілея біла, зітхань і мрій уткана, із основ сріблястих, мов метелик підлетіла. Купав її в рожевих блисках май, на пурпурові хмарі вранці сіла. І бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжогай. Хто ж це лілея? Перше, найчистіше і найщиріше кохання Івана Франка. Ольга Рошкевич. Дочка сільського священника, красуня і розумниця. Вони мріяли одружитись, і батько Ольги був не проти. Адже юнак, майбутній професор, поважний, забезпечений. Коли б то так, але Франка заарештовують, і батько Ольги відмовляє Франкові в заручинах. Ольга буде еталоном, до якого Франко рівнятиме всіх інших жінок. Її бачив у всьому. І від тої трагедії ставала ще відчутнішою, коли поет писав про звичайні речі. Вони зустрілись на вулиці,
Вона прийшла, не відповівши на його поклін. Мільйони подібних ситуацій у смертних. Для Франка ситуація одна. Він ствердив життям і творчістю, як Петрарка і Данте, що генії і любов народжуються не так уже й часто, щоб доповнювати одне одного. Явилась друга, горда як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна і недоступна, мов святиня. Його рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: «Мені не жить, тож най умру одна», і мовчки щезла там, де вічно темно. Юзефа Дзвонковська, донька польського емігранта, її краса вражала всіх. Франко прагне познайомитися з нею, а згодом просить руку і серце, але отримує відмову. Вона не могла стати дружиною Франка, бо була хвора на туберкульоз. Тому призналась йому в цьому, сказавши, що кохання не для неї. Пройшли роки. І ось нове кохання – Целіна Журовська-Зигмунтовська. Його щастя і нещастя водночас. Явилась третя – женщина чи звір. Глядиш на неї і очам приємно. Впивається її красою зір. То разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір. Вона була молодою і безтурботною, як метелик. На жаль, залишилась холодною і байдужою до Івана Франка. А він сплів для неї зі свого болю найкращі поезії. Як би там не було, будьмо вдячним цим жінкам, котрі надихали Івана. Без них українська література не мала б нев'янучого вінка поезії, що стали поруч кращих зразків світової інтимної лірики. Розвійтеся вітром листочки зів'ялі, розвійтеся як тихе зітхання, невтішені жалі, незгоєні рани, завмерли є в серці кохання. Взимку 1885 року Франко вперше опинився в Києві. Нарешті він побачив те, про що так багато читав і чув. Лавру, Софію, Андріївську церкву. Під час прогулянок по місту енергійний 30-річний галичанин вражав друзів киян своєю ерудицією і знаннями, натхненно і діловито розповідаючи про минуле Київської Русі. Тут, в Києві, він хотів знайти кошти на видання нового літературного журналу в Галичині українською мовою, а знайшов майбутню дружину – Ольгу Хоружинську. Сироту з бідної дворянської сім'ї Харківської губернії, випускницю Харківського інституту шляхетних дівчат і вищих жіночих курсів при інституті, що прирівнювалося до жіночого університету і давало право стати вчителькою. Познайомилися вони в будинку, де збиралася тоді вільнодумна київська молодь. Гарненька, сміхотлива, повна енергії і веселого гумору. Вона грала на фортепіано, досконало володіла французькою, німецькою, англійською та здавалася молодому інтелігентові з Австро-Угорщини гідною кандидатурою для створення сім'ї. Франко не приховував своєї зацікавленості дівчиною, тим більше, що ось уже майже 10 років у себе на батьківщині він безуспішно намагався знайти ту, яка повністю збігалася його вимогами. По-перше, його дружина, перш за все, повинна бути помічницею і другом. По-друге, українкою з вищою освітою. По-третє, хороша собою. І до того ж повинна мати передові погляди на шлюб і сім'ю. Але його землячки-галичанки не дуже прагнули зв'язати свою долю із молодим революціонером, що кочує із в'язниці до в'язниці, виступаючи за вільну любов і схильним вважати традиційну галицьку сім'ю кладовищем почуттів. Поет зробив Хоружинській пропозицію. Повінчалися вони у домашній церкві колегії, розташованій по сусідству. У пари було четверо дітей – син Андрій, Тарас, Петро та дочка Анна. Франко читав їм казки братів Грім, переводячи текст з німецької на українську, і часто брав з собою в піші прогулянки. Але від 1902 року родинне благополуччя почало руйнуватись. У Ольги Франко з'явились ознаки психічного розладу, які дедалі посилювались, і це принесло багато горя Івану Франку. В 1902 році Іван Франко переселився з найманого помешкання до власного будинку. Нинішня адреса вулиця Франка 152, де працює меморіальний музей письменника. Для цього будівництва він узяв значну позику, виплатити яку завершив його син після смерті Івана Франка. В квітні 1908 року Франко поїхав на відпочинок та лікування до Ліпіка, поблизу Загреба,
в сучасній Хорватії. Тут його хвороба сильно загострилася, були паралізовані обидві руки і, що гірше, з'явились ознаки психічного розладу. Ці жахливі прояви хвороби в пізніших роках, на щастя, дещо пом'якшились, хоча до повного здоров'я Франко ніколи не повернувся. Але нині лікарі схиляються до думки, що Франко від самого ув'язнення 1877 року хворів на рідкісну форму ревматизму – синдром Рейтера. Але поняття про цей синдром було сформульовано далеко після смерті Франка. У літературній спадщині Франка помітне місце посідають казки для дітей. Їх герої – Хижий вовк, Мудрий їжак, Хитра лисичка, Дурний осел. Але говорячи про звірів, каже Іван Франко, казка одною бровою підморгує на людей. Немов дає їм знати, та чого ж ви, братчики, смієтеся, адже це не про бідних баранів, вовків. Та ослів мова, а про вас самих з вашою глупотою, з вашим лінивством, з вашою захланністю, з усіма вашими звірячими примхами та забагами. З теплим сердечним почуттям та батьківською любов'ю писав Франко про дітей. Письменник написав цілий ряд оповідань з героями, яких є сільські діти. Ці оповідання постали на основі його власних спогадів про дитинство, роки навчання в сільській та міській школах і мають автобіографічний характер. У творчому доробку Франка такі оповідання. Малий Мирон, Олівець, Історія кожуха, Мій злочин, У кузні. Полум'яною синівською любов'ю Іван Франко любив рідну Україну. Він присвятив їй не тільки перлини своєї поезії, а й усе життя. Вона так гарна, сяє так святою чистою красою. І на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте... так нещаслива. Стільки лиха знесла, що квилить лихо те. В її кождійській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж би міг не полюбить її сердечно. Не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж би міг, я Божою її подобу згубити серце мимо всіх. Терпінь і горя аж до гробу. І чи ж перечиться любов тій другій, а святій любові до всіх, що лють свій під і кров до всіх, котрі гнетуть око. Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх завірно, той, що полюбить не вмів, тебе, кохана я, Україно. Франко завжди думав про свій народ, відчував йому славне майбутнє, як згадують сучасники. Письменник вважав поему «Мосей» одним із найвагоміших своїх творів. Уже хворий Іван Франко у 1909-14 роках їздив у різні міста Галичини з читанням поеми «Мосей». «Народи мій замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжу, людським презирством, ніби з трупом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадків пізних палатиме, заснути я не можу». Пропонуємо вам декілька цікавих фактів про цю дивовижну людину. Відкрийте для себе Франка, якого ви не знали. Іван Франко був завзятим етнографом. Збирав і записував багато матеріалів з уст народу. Казки, пісні, приповідки, порівняння, заклинання, різні обряди. І не лише у Нагоєвичах, але й у сусідніх селах, у Другобичі, на Івано-Франківщині. Перший фаховий літератор. Іван Франко став першим українським письменником, який почав заробляти на життя пером. До нього наші літератори здебільшого у літературу бавилися, а якщо й працювали серйозно, то вижити з цього не могли. І незважаючи на те, що всі звикли вважати Франка бідним-бідним письменником, що мало місце в його біографії, він заробляв доволі непогано. «Я вірю в Бога, але не так, як ви усі». Поширена думка, що Франко був атеїстом, але це не так. Адже виріс у побожній родині. Його батько, коваль Яків, який викував хрест на честь скасування панщини і подарував церкві коштовне Євангеліє, а ще був одним із найбільших жертводавців Нагоєвицької церкви. Сам Франко досліджував святе письмо, товаришував зі священниками, часто співав на службі Божій. Наприкінці життя Франко сказав: «Я вірю в Бога, але не так, як ви усі». Як і митрополит Андрей Шептицький, з яким у письменника були приязні взаємини, Франко став Мойсеєм свого народу. Видання творів. 35 років тому, до 130-річчя від дня народження Івана Франка, вийшло 50-томне зібрання творів. Але туди увійшла, як вважають літературні дослідники, лише половина всього написано цим титаном праці. Але, на жаль, ще жоден український уряд не виділив кошти на повне видання творів Івана Франка. Забув про
весілля через вірш. Шлюбу Івана Франка з Ольгою Хорожинською мало не завадив вірш. Коли вся весільна процесія вже була готова до церемонії, зібралися дружки, бояри, гості, молода вже одягла фату. Нареченого все не було. Кинулись шукати молодого. Франка знайшли в кабінеті батька нареченої. Іван забув про власне весілля, бо знайшов якусь стару книжку і переписував із неї рідкісного вірша. Бібліоманія, якою страждав Франко, мало не поставила під загрозу шлюб письменника. Діти і тварини. Діти Франка, троє синів Андрій, Петро і Тарас, також дочка Ганна, були дуже нечемні. Вони завжди голосно бавились, часто заважали батькові працювати, постійно вигадували якісь нові каверзи. Наприклад, поливали перехожих водою з балкона або гатили цвяхи в дошки. До цього всього армидеру додайте справжній зоопарк, який панував у селі Франків. У них жили черепаха, лелека зі зламаним крилом, жаби, яких хлопчаки спіймали для того, щоб нагодувати його, морські свинки. У підвалі свого будинку Франко тримав кролів, а ще було кілька собак. І в цьому всьому Франко, тримаючи дітей на руках, навіть якось умудрявся писати свої геніальні твори. Рибалка ас. Він умів працювати, він умів і відпочивати. Так можна сказати і про Франка. Найсправжнішенською пристрастю Івана Франка була риболовля. Тільки випадала вільна хвилина, Франко брав сіті та їхав кудись за Львів. Бо, як жартував поет, у Полтві нічого доброго спіймати не можна було. Франко не любив вудок, а рибу ловив сітями та ятерами, причому власного виробництва. Також письменник був прихильником тихого полювання на гриби, на яких прекрасно розумівся. Збирав швидко і багато, а улюбленою його стравою, як згадує дочка, була картопля з грибами. Майже нобелівський лауреат. Франко на сьогодні є єдиним українським поетом, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури. У 1915 році його кандидатуру висунули тоді, коли список лауреатів вже був затверджений, а на наступний рік кандидатура Івана Франка не розглядалася, оскільки в травні цього року український поет помер, а Нобелівські премії посмертно не присуджуються. Його не стало в травні 1916 року. Поховали Франка на Личаківському цвинтарі у Львові, в чужій гробниці, бо львівський магістрат не виділив місце для того, хто все життя віддав на щастя рідної землі, для свого народу. Він воістину для тебе горів, український народе, і лише через 5 років домовину із тілом українського Прометея урочисто перенесли на нове місце. А ще через 12 років на могилі поета поставлено пам'ятник фігуру каменяра, який кайлом розбиває гранітну скелю. Народна шана – це вельможна милість. Життя стає до вічності містком. Поети, спіть, ви дуже натомились. Це так непросто. Ви ж були Франком. Потрібно нам народжуватись тричі, щоб прочитати всі твої томи, всі дні твої, безсмертні таємничі. Візьми ж ти нас, своє життя, візьми, всели в нас дух і дай нам ясні кличі, як блискавиці, вирвані з пітьми. Після Тараса Шевченка в українській літературі не було постаті такого масштабу, як Іван Франко. Називаємо його каменярем, який проклав рідному народові шлях у краще майбутнє та високо підніс українське слово, і гордимося тим, що живемо в краю великого каменяра. Нагадаю, що в ефірі «Стрий», і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Іван Франко. Поет болю і спротиву». Перед мікрофоном були працівники бібліотеки філії номер 2 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Любомира Кордасевич та Ольга Сілецька. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!